важно те, що я декларував під час свого виступу перед колегами. Нам потрібно єдність депутатського корпусу. Перші кроки це в нас будуть, ми впираємося в бюджет, і ми повинні його по терміну. Ми повинні його будемо швидко прийняти. Для цього потрібно сформувати комісії, для цього потрібно сформувати президію заступників першого заступника голови. Це перші кроки, які будуть якраз зроблені для того, щоб нам спокійно, нормально, швидко війти в цей, стати на рейки, робочі рейки постійно. Щось відомо, щось невідомо. Фракції між собою перемовляються, це нормально. Саме головне, що ви ж побачили сьогодні, все пройшло спокійно, абсолютно, і не було навіть приводу для того, щоб якось розхитувати ситуацію. В даний момент це, мабуть, найважливіше, що є єдність депутатського корпусу, про який ми так невпевнено й довго говоримо. Ми домовились так. Давайте голосуємо голову, тоді розмовляємо. Тобто ще не можете додати ніяких позицій? Хтось ще пропонував, що давайте я стану заступником. Таку ще не було. Підійшов і сказав, давайте я стану заступником. Цікава пропозиція. Чи будуть якісь зміни у роботі обласної ради 8-го скликання, щоб покращити мою роботу, якщо порівнювати з попередніми скликаннями? Я думаю, що якщо оцінювати з попереднім скликанням роботу обласної ради, то все-таки ту фінансову складову, яку ми здобули за цей період на 4 роки, просто потрібно збільшувати. Але головний критерій, чи головна якась проблема, яка в нас виникала, це, мабуть, такі, все ж таки відсутність остаточної комунікації. У нас була стала більшість, ми голосували, але, знаєте, коли включається політичний спектр сюди, у роботу органу місцевого самоврядування чи політична складова, тоді, звісно, йдуть збої в роботі. От я дуже не хочу, щоб тут була політика. Я хочу, щоб тут було місцеве самоврядування, фінанси, допомога громадам, децентралізація, там, діджиталізація, все, що буде сприяти роботі громад, я за це все.